Законодавче підґрунтя. Ви знаєте, що є норми, да, і вимоги законодавства, закон про бджільництво, що стало фундаментом для внесення змін і прийняття наказу 338-го. Також були переглянуті норми, які на сьогодні не відповідають дійсно реаліям. Накази були в 2000-2001 році. І також найбільша проблема – де масові отруєння та загибель бджіл. Що було зроблено? Затверджено положення про робочу групу з питання розвитку бджільництва і напрацьовано проєкт наказу. Потім другим етапом було нормопроєктувальна робота, законодавча, направлено проєкт наказу на погодження до зацікавлених центральних органів, отримано погодження від певних органів, які в сфері стосувалося це питання. Потім наказ був поданий на третьому вже етапі на державну реєстрацію до Міністерства юстиції, зареєстрованого юстиції за номерами. Та внесено до Державного реєстру нормативно-правових актів. Структура наказу. Що включає себе наказ? Наказ включає затвердження плану породного районування, порядок видачі ветеринарно-санітарного паспорта на пасіку, порядок реєстрації пасіки, інструкцію з профілактики та встановлення факту отруєння бджіл засобами захисту рослин. Також було внесено до інструкції щодо попередження ліквідації хвороби отруєнь бджіл зміни та скасовано наказ Міністерства аграрної політики про затвердження нормативно-правових актів з питань розвитку бджільництва. План породного районування. Він залишився без змін, нічого не змінювалося, тому що на момент розроблення погодження Мінекономіки не мали науково обґрунтованих даних. Що було та стало по порядку реєстрації пасіки? Тут підготовлена така порівняльна табличка з приводу того, що змінилося в реєстрації, що покращилося, які норми просто були вже не передбачені. Пасіка підлягає реєстрації за місцем проживання фізичної особи або за місцем знаходження юридичної особи, яка займається бджільництвом, в органах місцевого самоврядування. Реєстрація пасіки здійснюється після видачі ветеринарно-санітарного паспорта пасіки територіальним органом Держпродспоживслужби. Тобто, якщо паспорт у пасічника вже є, але він не зареєстрований, він з цим паспортом може піти до органу місцевого самоврядування для здійснення реєстрації. Реєстрація проводиться за заявою про реєстрацію встановлена зразка. В заяві зазначається певна інформація, що в наказі прописано. Також була норма, що під час реєстрації проводиться обстеження. Зараз цієї норми нема в наказі з приводу обстежень, тому що обстеження пасік і здійснення ветеринарно-санітарних заходів регулюється іншим законодавством. Інформацію про реєстрацію пасіки вносять до журналу обліку. Встановлено зразку журналу обліку пасік не передбачено наказом, але передбачена інформація, яка має бути в цьому журналі. Також виключена норма з приводу того, що засвідчується факт реєстрації, звертаючись там присвоєння номера, цей порядочок, пункт 5, він перенесений до порядку видачі паспорта і там відповідно змінений, що ми далі подивимося. Також передбачена норма вже в порядку реєстрації, що треба робити у разі перевезення кочівлі. Так, трошки змінена, шостий пункт, який був, що власники повинні виконувати вимоги законодавства. Є такий пункт, що під час перевезення кочівлі пасіки власники зобов'язані користуватись положенням законодавства. Це всі інші вимоги, які стосуються діяльності бджільництва, навіть якщо не прописано, що власник має дотримуватись законодавства, він все рівно має дотримуватись законодавства, тому що закони мають вищу силу.
Так, крім того, у разі припинення діяльності пасіки її власник або повноважена ним особа протягом 10 календарних днів письмово інформує про це орган місцевого самоврядування, де зареєстрована пасіка. І також не передбачена норма щодо звітності, яку подають. Це більш загально так, і ви зможете більш детально подивитися ці порівняння. Встановлена форма заяви про реєстрацію, передбачена там інформація, да, ви можете ознайомитись, вже наказ є і в єдиному державному реєстрі, і на сайті Верховної Ради. Схематично зображено, що треба робити, ну, підвести підсумки, да, можливо, вам буде в роботі корисно, що треба зробити пасічнику або уповноваженій ним особі для реєстрації. Да, заповнити заяву про реєстрацію встановленого зразка, зробити копію ветеринарно-санітарного паспорта пасіки, отриманого в територіальному органі Держпрод, та засвідчити, звернутися до місцевої державної адміністрації або органу місцевого самоврядування за місцем проживання фізичної особи або за місцезнаходженням юридичної особи, яка займається будівництвом, із заявою та копією паспорта. Власник або уповноважена ним особі у разі припинення діяльності пасіки протягом 10 календарних днів письмово інформує. Тобто, власник пасіки, або, ну, раніше просто було власник пасіки, по новому законодавству зараз вже може бути уповноважена особа, надає відповідні відомості у разі перевезення кочівлі, що передбачено порядком. Реєстрація пасіки здійснюється в день звернення і відсутня вимога щодо перереєстрації пасіки. Тобто наказом не передбачено, що ви маєте всі перереєструватися по новим вимогам. Ті, хто зареєстрований за місцем знаходження, він не здійснює заходи щодо перереєстрації. Що треба зробити місцевим державним адміністраціям, органам місцевого самоврядування? Тому що зараз іде процес децентралізації, і на кого в органах місцевого самоврядування покладеться це питання, визначення відповідальних, це має з'ясувати сам безпосередньо орган місцевого самоврядування. Тобто має бути відповідальна особа, да, місцевої державної адміністрації, органу місцевого самоврядування, яка буде відповідати за прийом цих документів, перевіряти відповідність заповнених документів встановленим вимогам. Також відповідальна особа місцевої державної адміністрації вносить інформацію про реєстрацію до журналу обліку, який вона веде, і ведеться журнал обліку відповідності до вимог, встановлених пунктом 6 порядку реєстрації. Тобто в журналі обліку, незалежно від того, чи це буде паперовий, чи це буде електронний, ви маєте вносити ту інформацію, яка передбачена пунктом 6 порядку. Що було та що стало в порядку видачі ветеринарно-санітарного паспорта. Теж зроблена така порівняльна, що ви можете ознайомитися із тими, що де в нас не було таких визначень, ми зараз додали нові визначення щодо ведення ветеринарно-санітарного паспорта, безпосередньо визначення самого ветеринарно-санітарного паспорта пасіки та реєстр ветеринарно-санітарних паспортів. Видача паспорта здійснюється в день звернення за заявою про видачу паспорта також встановленого зразка та подається власником пасіки до територіального органу компетентного органу, ну, Держпродспоживслужби, за місцем проживання власника пасіки або за місцем знаходження пасіки в письмовій електронній формі. Але при електронній формі це не мається на увазі, що подати на імейл, да, це процедури на майбутнє з накладанням кваліфікованого електронного підпису. До заяви доданий та підписаний власником пасіки або повноваженою ним особи паспорт пасіки. Так, посадова особа компетентна носить інформацію там, по перевіркам до реєстру паспортів та здійснює видачу. Тобто зараз вже не буде журналу обліку, да, буде реєстр паспортів. Також виключена норма щодо пред'явлення паспорту. Це не означає, що паспорт вам не потрібно ніде показувати.
Це просто не об'єкт регулювання цим наказом. Тобто є порядок видачі ветеринарних документів, є процедури там реалізації продукції бджільництва, і вже якщо там прописані вимоги, що ви маєте предоставити там паспорт або показати його, да, або зробити копію, якщо це законодавство передбачено, ви будете діяти у відповідності до того правового поля, яке там встановлено. Також передбачено, які відомості вносяться до реєстру паспортів пасік. Так, виключено норму, що паспорт зберігається у старшого бджоларя або власника пасіки. І у разі невідповідності заяви або паспорта пасіки встановлена форма, а також надання ним неповної інформації по пасіки, заява заповнена підписаний повертається в одноденний строк власнику пасіки. Тобто чітко визначено, в яких випадках вам можуть відмовити у видачі паспорта. З інших, тобто якщо ви подали неповну інформацію, да, або заповнили невідповідно до зразку, вам в одноденний термін повернуть документи. Інших підстав для відмови видачі паспорта не передбачено. Також передбачено присвоєння номерів, їхній порядок, як він формується, цей унікальний номер паспорта. Також визначено більш розширено, коли паспорт підлягає заміні на новий, тобто якщо ви пошкодили або змінили власне, ну, тобто продали свою пасіку, да, за заявою власника пасіки або уповноваженої ним особи складається в довільній формі та подається ця інформація до територіального органу компетентного органу, тобто Держпродспоживслужби. Також були норми відсутні щодо припинення діяльності пасіки, саме інформування про це, для того, щоб вести актуальний реєстр паспортів і вносити туди інформацію про статус пасіки, тобто зареєстрована там чи ліквідована, щоб реєстр, яким ви будете користуватись, зможете подивитись, він був завжди актуальний. Реєстр паспортів розміщується на офіційному вебсайті компетентного органу, але інформація про персональні дані не буде опублікована, будуть тільки загальні дані, які передбачені там в інформації, крім персональних даних, тобто ID даних, там серія номер паспорта. Так. Також додавлено дві норми, що після здійснення ветеринарно-санітарних заходів посадова особа територіального органу Держпродспоживслужби в паспорті пасіки засвідчує її ветеринарно-санітарний стан. І також додавлено, що результати ветеринарно-санітарних заходів, в тому числі щорічного весняного обліку пасіки, які здійснюються до 15 травня, вносяться в додаток до паспорта пасіки посадовою особою територіального органу, компетентного органу. Також цим порядком передбачено встановлення заяви, да, тобто, з якої саме інформації, яка форма, тобто при виявленні бажання отримати паспорт пасіки, навіть не виявити бажання, це ваш обов'язок, отримати паспорт, ви маєте взяти цю встановлену форму, заповнити її, та заяву, потім заповнити паспорт. Паспорт теж нового зразку, і він має додаток до паспорта, в який будуть вноситися ветеринарно-санітарні заходи по і роботи по кочівлі, там всі ті заходи, які передбачені по вашій діяльності. Також зробили схематично, що треба зробити власнику для отримання паспорту. Да, заповнити заяву про видачу паспорта, заповнити, підписати паспорт встановленого зразка, подати ці документи до територіального органу за місцем проживання власника пасіки або за місцем знаходженням самої пасіки в письмовій електронній формі. В електронній також звертаю увагу, що мається на увазі в електронній формі, це з використанням електронного ключа. Отримує відповідно оформлений паспорт в день звернення власника. Також власник пасіки надає паспорт для оновлення даних в реєстрі паспортів у разі зміни відомостей. Це для того, щоб в реєстрі були актуалізована інформація. Відмова видачі паспорта повідомляється в одноденний термін.
реєстр паспортів пасік розміщується на веб-сайті компетентного органу, і паспорт підлягає заміні, да, на новий у разі втрати, пошкодження або заміни власника. Так. Що треба робити посадовим особам територіальних органів Держпродспоживслужби? Відповідальна особа перевіряє відповідність заповнених документів встановленим вимогам та потім присвоює паспорту унікальний номер та ставить його на титульну сторінку з підписом та печаткою. Да, в порядку видачі паспорта є порядок формування цього унікального номера. Потім вносить, відповідальна особа вносить інформацію до реєстру паспортів. І також посадові особи територіального органу вносять результати ветеринарно-санітарних заходів в додаток до паспорта. От посадові особи територіального органу, що вносять оці всі заходи до паспорта, це да, там, інспектори чи уповноважені особи, які здійснюють ці ветеринарні санітарні заходи, мають туди цю всю інформацію вносити.